Усі меблі та техніка у воді з 9-го по 1-й поверх. У Києві дощем затопило житловий будинок, а усе через занедбану покрівлю та водостоки. За 2 місяці до цього комунальники у своїх актах обстеження писали: все в порядку. Після потопу зволікали з ремонтом і не приходили оглядати затоплено. Хто тепер відшкодує збитки мешканцям та як убезпечити будинок від зливи, розкаже Вікторія Покатілова. Уже починає капати вода. Це тільки начало. Того дощового дня це і справді був лише початок. За півгодини зливи у квартирі Олени вода текла навіть із люстри. Ми перші прийняли цей удар. Почало лити звідси. Одночасно. Ця вода лється. Я думаю, я зараз заплющу очі, і все буде нормально. Тут була вода по щиколотки. Ми почали її просто вичерпувати. Поверхом нижче Ольга планує купувати човен для сну. З відчаєм згадує, як її ліжко на очах розмокло. От така у нас красота красива після потопа. Оце бризки, це капало, це лилося на матрас від води. Все це відходить, відвалюється. Світла немає. Замість матрасу треба купувати човен, тому що якщо піде дощ, буде волна, і ми майже на морі. Того, що наступний дощ усе повторить, бояться й інші мешканці, бо це не перший такий випадок. Був такий інцидент в початку місяця. Коли був дощ, він просто був не такий сильний. Ось тут все було мокре. Може, все-таки ремонтники приїдуть і будуть щось робити? Тоді комунальники не прийшли. Цього разу їх докликалися, але майстри не можуть зрозуміти, у чому проблема. Трещина, бачите? Так, я бачу. Вже ж тут капітальний ремонт був, скільки років назад. Я не знаю, був він на стіні. Після того ми все зробили, ви що смієтесь, нічого не капає. Комунальники заліпили труби скотчем, а потім зробили тимчасову заміну. Актів ремонту і ушкоджень не надали. Це значить, збитків не фіксують. Нарешті приходить інженерка. Знову без документів. Я говорю, що мені составили акт. Сьогодні я... Де він? Відповіді немає. Отже, формально про стан будинку невідомо з весни. Доки над моєю головою досі крапає вода, мешканці розповіли. Останній фактичний акт огляду будинку був зроблений у травні цього року. Під ним підписалися комунальники і зазначили, що стан і покрівлі, і водостоків задовільний, а отже ремонту не потребує. І ще одна інженерка сперечається. З трубами все в порядку. Тікає. Телефонуємо до начальника дільниці. 2 години. Він тут. Впала велика маса опадів. Тони води пристало собі. 3 чи 4 труби лопнуло. До кінця місяця не передбачається опадів. Тому або завтра, або на понеділок ми ще плануємо такі от заходи по укріпленню труби. І такого більше не повториться. Далі сиплються обіцянки. Начальник каже, відшкодують усе у вигляді знижки на оплату послуг. Складається розрахунок і мешканцям робиться перерахунок. Рахунок квартирної плати. Адвокатка Наталія Гнатуш приїхала до мешканців також. Каже, обіцянки лише слова. Компенсації треба добиватися через суд. Якщо людей влаштовує, що їм пообіцяли, і вони готові сидіти чекати, це одне. Якщо люди починають запитувати про проєктну документацію, на підставі якої там, як стверджено, замінялася труба, невідповідність здійсненого технічного нагляду результату, ось вам і встановлення причинно-наслідкового зв'язку. Оцінила би шкоду, і це був би просто стягнення через судовий процес. Крім того, адвокатка радить організувати ОСББ і робити ремонт спільно. Мешканці готові. Можна, може, створити того ОСББ, але тільки передайте дім в нормальному стані. Робити ремонт, і ти думаєш, робити чи не робити? А якщо знову? Вікторія Покатілова, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ.